Звичайна церемонія відбувається у спеціальній кімнаті. Гості розташовуються на невеликих м'яких подушках. Адже саме так на сході вважається за краще смакувати цей напій. Спина при чаюванні має бути рівна. Позвоночник є основою нашої життя. Хребет – це основа нашого життя. І коли він знаходиться у рівному положенні, по-перше, ми можемо відчути, що щось не так, і за допомогою чаю направити увагу і звільнитися від проблем. По-друге, для медитації тіла, а медитація і є чайна церемонія. Для традиційної китайської чайної церемонії використовуються різні сорти чаю улун, а іноді і пуер. Інші види чаїв теж можна використовувати для церемоній. Але справа в тому, що довгий і смачний аромат саме вулунських чаїв. Перший крок – знайомство з чаєм. Його засипають у спеціальну коробочку і передають по черзі усім учасникам церемонії. Вдихаєш аромат, розпізнаєш ноти, налаштовуєшся. Вважається, що ми видихаємо на чай, і чай поєднується із нашим диханням, вбирає, і ми всі поєднуємося в колі. Далі чайний майстер прогріває заварник та інший посуд окропом. Перший проток не п'ють, він потрібний, щоб змити пил із чаїнок і дати їм розпаритися. Заварений чай переливають у чахай. Перед тим, як пити, знову вдихають його аромат і прислуховуються до відчуттів. По мірі охолодження чашки аромат змінюється, і цікаво спостерігати зміни аромату. П'ють маленьких піал, яких вистачає на 3-5 ковтків. Важливо не поспішати і знайомитися з відтінками смаку. Уявляємо, що це не чай, який ми п'ємо щоденно, а напій, який приводить нас до вдосконалення. Класична чайна церемонія не терпить поспіху. Головне – настрій і атмосфера спокою. Це не просто своєрідна медитація. Це медитація з чимось внутрішнім. Коли люди просто медитують, вони знаходяться у стані спокою. А тут існує спілкування з чаєм, водою. Тут все набуває іншого сенсу. Людина присвячує час собі. Коли напій випитий, чайне листя можна викласти на столик. Часто гостям церемонії пропонують помилуватися вже розкритими в процесі церемонії чайним листям і навіть спробувати. Але це за бажанням.